Кожен робить те, що може насправді. Наші жіночки, ну, взагалі молодці. А не рівно. Вони легкі, вони не впитують вологу. І вони, якщо, допустимо, горять, вони тліють, вони не згорають одразу, але вони скоро нищаться, їх постійно треба. Ольга Ланова відгукнулась на пропозицію волонтерів із Тячова та зініціювала виготовлення маскувальних сіток в Усть-Чорній. Наступні дві сітки відправлятимуть до військової частини, де служить наречений Аліни. Ізначально мені так хотілося дещо робити. Потім побачила, що наша Оля це робить. Ну і підключилася. А на рахунок наших мешканців ми дуже завдячуємо їм. Завжди відкликаються всі. Для плетіння сіток волонтерки збираються щодня, а коли буває термінове замовлення, то й у вихідні. Важливо вчасно закупити матеріали. Один бунт такий великий стоїть 4 тисячі гривень. Одна от така сіточка – 800 гривень. Намагаємося зробити все, що можемо. Своїми силами збираємо кошти. Дуже багато нам допомогла школа, зібрали. Дуже багато нам допоміг садочок, теж зібрали. Односельчани збирають. Австрійці приїжджають до нас, теж щось допомогли нам. Вони підтримують нас у різний спосіб. Наприклад, доправляють гуманітарну допомогу. Але є дещо нове. Австрійці привозять грошові пожертви та закуповують продукти тут, на місці. Тим самим вони підтримують наших підприємців. З цих продуктів формують сімейні пакети для родин, у яких хтось воює – батько, син, брат. За тих, хто на фронті, щоразу моляться у місцевій церкві. Священник отець Василь проводить служби для вірників і Риму, і греко-католицької громад. Але допомога не обмежується тільки молитвою. А й ми не можемо сидіти, склавши руки. Ми допомагаємо. Ну, це лише не моя заслуга. З самих перших днів війни ми допомагали хлопцям. Купували їм бронежилети, машини, все, що потрібно. Разом з парафіянами ми збирали гроші. Люди дійсно долучилися. Отець Василь разом із колегами дбають не лише про жителів своєї парафії. Завдяки допомозі друзів з Австрії вони мають змогу допомагати і людям у прифронтових регіонах, зокрема Береславській громаді. Береславський район – це Херсонщина. Лише Каховське водосховище їх відділяє від руських. Береслав вже на 90-95% повністю зруйновано. Коли ти зустрічаєшся з тими людьми і бачиш їхній біль, їхню рану, само серце розривається. Ну і, звичайно, це нас спонукає не бути байдужими. Не бути байдужими – зробити все можливе, щоб якомога швидше повернутися до нормального, мирного життя. Як швидко це станеться, залежить від кожного.